Вести в культуре. Мы організація, яка займається культурною політикою в самому широкому сенсі. І я не буду довго розказувати, тому що у нас багато напрямків. І мені просто дивно, що виникає питання, чи може нам бути корисна така програма, тому що насправді без такої програми ми в 10 разів не ефективніше. Ну, тобто, я думаю, що через рік, ну, можливо, два, якщо у НГО не буде доступу до подібних систем, то це буде питання, чуваки, а що ви взагалі робите? Ну, як можна працювати без програм електронного врядування, без електронної демократії і так далі? У нас, наприклад, ми постійно робимо, збираємо мапу активностей активістів по всім регіонам. Якщо була б якась централізована база, де можна це дивитись, приймати якісь рішення, задавати питання по регіонах, да? Тому що зараз це все відбувається через Facebook, розсилки, це не дуже ефективно, це все треба якось збирати. І на таких ресурсах можна було б це все дуже прозоро бачити, і будь-хто, там, будь-який чиновник, чи активіст, чи ну, будь-яка людина могла б зайти це все подивитися. Будь-які дослідження, які ми проводимо, наприклад, по урбаністиці, воркшопи, дослідження там, стратегії розвитку якогось регіону чи міста. Відповідно, зараз це незручно, тому що ми приїхали з якимось воркшопом, дослідили, але ці дані вони десь там мають зберігатись. Якщо це була б централізована система, то можна було б ці опитування ну, пролонгувати в часі. Тобто через 3 місяці продовжити опитування, додати ще якісь питання. І, ну, Це фантастично географію. Ну, було б ефективно. І ми розширюємо географію. Так, про наші заходи або про проекти знає лише там Чернігів, Чернігівська область, або там інші регіони, Суми, Сумська. А так, якщо ми долучимося і в нас буде така розширена географія, то ми можемо робити більш глобальні проекти і розширити свої можливості. Так, і громадами допомагати один одному з якимись. Все, дякую.